Доброго ранку. Добрий ранок. Це Світлана Сліпченко з проєкту «Вакшек». І Артем Іпатов з проєкту «Що там?». І ми починаємо ранок суботи із новин, від яких не хочеться здохнути. І я хочу почати сьогодні із найбільш вибухових новин останнього тижня. Перша новина стосується пожежі у Міноборони Російської Федерації. Напевно, найкрасивіша пожежа, яку я бачила у новинах за останній час, особливо з того, що відбувається на території Росії. І одразу, коли бачила ці новини, згадала мем. Мені подобається, як воно горить, як люди бігають, суетяться. Це одразу просто всплило в моїй голові. Але краще за оці наші асоціації з мемами, напевно, тільки те, як цю новину подали російські пропагандистські видання. Вони одразу, по-перше, назвали пожежу задимленням, бо не можна ж називати речі своїми іменами, у нас є жести доброї волі, у нас є негативне наступлення і багато чого іншого. Так от, я думаю, що це задимлення, це насправді те, що з росіянською можна перекласти, як, здається, ППО в Москві вже нічим не допоможе. А як ти думаєш? Я дуже радію тому словнику, який вони вигадують для своїх медіа. Мені здається, що вони взагалі дуже скоро будуть жити в якійсь паралельній реальності. Я радію новинам, які ми бачимо, як кажуть, в соцмережах несеться. І чим далі, тим більше ми вже обговорюємо, що відбувається на території Росії, аніж на території України. Тому я дуже радий тому, що ми вже кудись дістаємо. Я сподіваюся, що згодом будемо доставати все далі і далі, а вони будуть вигадувати все більше і більше нісенітниці з приводу того, як сформулювати якусь знову начебто випадкову подію на території своєї країни. Але ще одна випадкова, не випадкова подія останнього тижня, ще одна вибухова новина з Росії – це загибель російського пропагандиста Владлена Татарського під час його творчого вечора. Дівчина принесла на цей творчий вечір статуетку, вручила йому, і після цього відбувся бабах. І тепер, я думаю, пеклі орки можуть ходити не лише на концерт Кобзона, а ще й на творчий вечір Владлена Татарського. Ну, і хто не знає про цю особистість, це добре, що ви про нього не знаєте. Не треба нічого знати про російських пропагандистів. Точно не раджу їх читати. Але ця балакуча голова російської пропаганди поширювала надзвичайно агресивні і злі фейки стосовно України. Досить негативно висловлювався про Збройні Сили України, про Україну загалом, погрожував, говорив про помсту, про будь-що. Власне, добре, що тепер він замовкнув назавжди. Я сподіваюся, що єдине, що от у мене таке внутрішнє впевненість, що все-таки він не російський, він, якщо не помиляюсь, він все-таки з Донецька чи з-під Макеївки. Да, до речі, тобто він зрадник, України. І зрадника наздогнала його доля, і це чудово. Абсолютно, кармічне покарання. Впевнений, що подібні історії будуть все частіше і частіше. Єдине, що поки не хочеться шукати слід, чи це ми, чи це ФСБ, чи це якісь внутрішні розборки. Сподіваюся, що більше, як люблять росіяни, більше ми будемо бачити подібних вироків, назвемо це так. Цьому тижні у мене була така прям ейфорія. Я гортав сторінки нашого медіа і шукав прикольні історії і прикольні новини. Дуже багато прикольних, тому буду швидше ділитися з вами. Одна з найкрутіших новин – «Укренерго» нарешті знімає обмеження по споживанню електроенергії. І навздогін одразу новина, яку «Укренерго» вже обговорює – це можливість експорту зайвої електроенергії, яка вже в нас накопичується, яку ми можемо продавати в Євросоюз. Якщо ви пам'ятаєте, перед початком повномасштабного наступу Україна з'єдналася інтерконектором з Євросоюзом, і ми змогли наш надлишок електроенергії продавати, і там досить непогані суми, там приблизно обговорення йшло десь приблизно о 2 мільярдах євро ми могли плюс-мінус заробляти на тому, що ми експортували електроенергію. Тому я сподіваюся, що це досить непоганий такий плюс в наш бюджет.
і ми зможемо на цьому заробляти. Так, зовсім нещодавно багато хто з нас, напевно, читаючи новини, що ми, може, навіть кудись якось там в Молдову, чи такі фейки так само були, що Одеса експортує в Молдову так, там, постійно скрита електроенергію по спиртопроводам, чи які лодками і так далі, і човниками і так далі. Але, звичайно, що все це була неправда. І я радію тому, що все-таки ми це обговорювали минулого разу, ми входимо в такі інтернаціональні цепочки, інтернаціональні ланцюжки економічні, в яких ми задіяні, і ми можемо в Україну залучати інвестиції, в тому числі через от такий продаж електроенергії. Я радію нашій стійкості і тому, як швидко насправді нам вдалося відновитися після масованих ракетних атак на нашу енергетику. І скільки б росіяни не залякували, що ми мали б замерзнути взимку, сидіти у темряві, без електроенергії, без води, без опалення, цього не відбулося. Так, були складні дні, інколи цілі тижні, але у результаті настала весна, ми зі світлом, ми з теплом, із водою, все добре. І черговий план Русні просто провалився. Цікаво, як вони взагалі це все виправдовують для своєї ж аудиторії, тому що всі оці обстріли називали постійно, як же вони це казали, удари возмездія. Ну і іде результати, типу, їм нічого не вдалося. Як вони тепер будуть виправдовуватися? Або у росіян суперкоротка пам'ять, і вони вже забули, їх увагу відволікли від усього, ну, цього чергового тотального програшу, або навіть не знаю. Я пам'ятаю, як обговорювали це на шоу Скабєєвої, вони самі, так можна сказати, в повітря задавали це питання, і ніхто не міг щось притомного відповісти. Я тільки посміхався. Я навздогін цієї новини ще таку цікаву новину знайшов, пов'язаною з електрикою. Це компанія Екофлоу в Україні відкрила перший фізичний офлайн-магазин. Я дивився, я так розумію, за статистикою, яку вони офіційно продавали пристрої Екофлоу на території України, вони назвали 50 тисяч родин, придбали. Але я думаю, що цифра набагато більша, бо ми розуміємо, що багато пристроїв ще куплялося не тільки в Україні, а через друзів в Європі, Польщі, Італії, Іспанії, будь-де можна було в найактивнішу фазу купити ці пристрої. Тому максимально швидко намагалися доставляти їх в Україну. Але, тим не менше, це дуже крутий показник, що суспільство максимально швидко зорієнтувалося, знайшло спосіб, як виживати, як існувати бізнесу навіть в таких жахливих умовах, я би сказав. Я взагалі-то задумався колись, що 2 роки пандемії в Україні дуже щільно так давили і вичавлювали різні там різновиди бізнесів, так? І багато бізнесів вижило. Але ті бізнеси, які вижили в війну, мені здається, що це взагалі якісь неймовірні бізнеси, в тому сенсі, що вони можуть в світі онлайн-конференції проводити, навчати, як це робити, як виживати, коли немає електрики, як тримати кав'ярню, коли там чогось не вистачає, і так далі, і так далі. Тобто ми зараз вже володіємо максимально нетривіальним таким досвідом, яким ми можемо спокійно вже, якому ми можемо навчатись, і можемо ділитися з іншими країнами, в тому числі, які от в подібних ситуаціях, не дай Боже, можуть опинитися. І не лише бізнес, а прості українські родини, а взагалі всі українці, які навчилися працювати на віддаленій роботі, онлайн, коли немає світла і інтернету. Просто цей інтернет знаходився будь-де. Ну, пункти незламності, просто відповідальні заклади, які надавали доступ. Я бачила, що люди сиділи, працювали на заправках, у метро. Це показник нашої надзвичайної незламності. І так, ми можемо тепер весь світ вчити, як справитися із будь-якими складнощами. Ми задали надзвичайний тренд на стійкість. У жодному разі це не виживання, я не хочу вживати цей термін, це саме стійкість і надзвичайна витривалість. Давай перейдемо до міжнародної нашої тематики.
Я знаю, що у тебе є кілька новин на цю тему. Так, насправді, за минулий тиждень, напевно, найгучніша новина міжнародного рівня – це візит Володимира Зеленського і його дружини Олени Зеленської до Польщі. Так, наприклад, Зеленський провів зустріч із прем'єр-міністром Польщі Матеушем Моровецьким, і вони вирішили питання, наскільки я знаю, стосовно експорту зерна і стосовно постачання оборонної техніки. Наприклад, домовилися про постачання з Польщі колісних бронетранспортерів «Росомак». Крім того, Польща виділила Україні і новий пакет оборонної допомоги. Ну і, звісно, дуже гучний був оцей виступ фінальний Зеленського і Анджея Дуди. Його ще дуже багато обговорювали знову-таки росіянські ЗМІ, в котрий раз сказали, що це доказ того, що Зеленський продав Україну Польщі, Польща окупує захід України і так далі. Боже, це постійно крутиться у російських соцмережах. Але насправді Я не знаю, це чи то заздрість, чи то спроба відволікти увагу від того, хто насправді окуповує Україну. Реально ж мова йде про те, що налаштовуються надзвичайно сильні міжнародні відносини між Україною і Польщею, стабільні, стійкі. А Росія постійно намагається це споплюжити, згадуючи якісь або історичні факти і перекручуючи їх, або отак залякуючи цією окупацією. Насправді ж новина дуже потужна, і той прогрес, який ми показали за останній рік у налагодженні міжнародних відносин, він надзвичайно стрімкий, надзвичайно великий, і це задає нам дуже великий тренд, я думаю, на майбутнє. Але не лише Польща нам виділяє новий пакет оборонної допомоги, ще Сполучені Штати Америки і Нідерланди теж якраз минулого тижня оголосили про нові пакети оборонної допомоги. Я в свою чергу ще хотів би додати щодо Польщі. Укроборонпром досить активно шукає можливості розгорнути виробництво танкових снарядів за кордоном, розуміючи те, що на території України подібне виробництво, напевно, буде досить вразливим, тому ми шукаємо можливості. Зараз Укроборонпром підписав документи про наміри з польською компанією на виробництво танкових снарядів. Я так розумію, що там будуть розгорнуті лінії. Ми будемо надсилати своїх фахівців. Польська сторона, в свою чергу, допоможе нам з локацією, напевно, логістикою, напевно, навіть з співфінансуванням. Це, знову ж таки, повертаючись от до тих цепочок, про які я постійно думаю і нагадую, як на мене, це прям круті новини. Що ще цікавого з польського напрямку для нас відбувається, це те, що був проведений перший тестовий запуск потяга Євроколією, який буде, якщо не помиляюся, з Варшави до Рава-Руської курсувати на початку. Але вже я знаю, в обговоренні йдуть документи про продовження цієї колії від Рава-Руської прямо до Львова. Тобто вже багато тих, хто з України подорожував, наприклад, в Перемишль, вони бачили, що там є кінець цієї колії нашої стандартної, там на 1500 міліметрів, якщо не помиляюсь. І це наступний крок. Пам'ятаєте, ще це за часів Януковича. Він все пугав, що нас лякав, що тим, що о, дивіться, стандарти ми не виконуємо, в них залізниця така, в нас така, ми взагалі не можемо один з одним поєднатися. Ну, що завгодно, аби лише не євроінтеграція. Так, і це чудово. Як на мене, ми пам'ятаємо, що багато хто, напевно, не задумується, не замислюється про це, але тим не менше. За угодою про асоціацію, ту, яку ми підписали в продовження попередніх наших договорів, ми маємо виконувати дуже багато всіляких оптимізаційних процесів, лібералізації законодавства, прийняття всіяких норм, нормативно-правових актів і так далі. І в цьому процесі Україна буде переходити і щось трансформувати в своїй сфері. І відповідно до того ми будемо адаптуватися для того, щоб в тому числі покращувати наш транспорт. Бо ми розуміємо, якщо чесно, це моя мрія, ми розуміємо, що я хочу, щоб в Україні нарешті вмер останній монополіст, це Укрзалізниця. Так, вона досить активно крокує і досить активно розвивається, але тим не менше це все одно монополіст. І дуже великий, в якого сконцентровані дуже великі ресурси. Ми,
не чуємо багато скандалів, напевно, не через те, що їх немає, а через те, що, скоріше за все, їх просто активненько так притискають. Тому я сподіваюся, як тільки з'явиться можливість виходу міжнародних компаній на рівень хоча б пасажирських перевезень на території України, ми побачимо зовсім інший сервіс, зовсім інший. Тобто Україна вже буде конкурувати не сама з собою, не зі своїми фінансами, а ми вже будемо бачити той сервіс, який багато хто з українців бачив, в тому числі в Європі. Тобто ти бачиш абсолютно якусь неймовірну кількість різних компаній, які займаються перевезеннями пасажирськими, досить різний рівень цих потягів, досить різний рівень звичайної вартості. І тому це круто, коли в даному випадку пасажир має можливість вибирати. Тому що ми все-таки точно знаємо, що великі напрямки в Україні закриті більш-менш новими потягами, але тими напрямками, якими просто не їздимо, ми не знаємо, що там досить часто бувають не чудові потяги, не чудові вагони, тому це просто пришвидшить цей процес, як на мене. Я, до речі, навіть згадала, що я писала про можливості розвитку конкуренції на залізничному ринку України ще свою бакалаврську роботу. Це був 2017-18 рік, здається. І вже тоді, ну, це питання обговорювалося навіть в антимонопольному комітеті, взагалі було на порядку денному, але от бачиш, знову такі суттєві зрушення, вони відбуваються зараз, у такі найбільш буремні часи. У мене цікава новина зі Львову. Андрій Садовий, мер цього міста, заявив, що в 2023 році закінчить будівництво сміттєпереробного заводу, який зможе нарешті переробляти до 250 тисяч тонн відходів. Це суперова новина. Я знаю, що вони продовжують рекультивацію цього Грибовицького сміттєзвалища. В чому чудовість цієї новини? Мені здається, що в Україні є така цікава забава, назвав би це так. Ти постійно підглядаєш за своїм сусідом і хочеш зробити або як у нього, або краще. От класно, коли в Україні з'являються якісь кейси, за якими можна буде підглядати або наслідувати, бо в Україні, я здивований тому, що в Україні досі немає абсолютно такої просто неймовірно великої компанії, причому урядової, яка би, по-перше, створила сучасне законодавство, по-друге, через ці зміни в законах змогли би залучити інвесторів, бо, наскільки я знаю, що у нас абсолютно жахлива кількість сміттєзвалищ. Тобто там, якщо взяти всі сміттєзвалища, це там прям якась область може займається територією приблизно. Ні, це ж фейк, ти що? Це дуже багаторічний фейк. Він з'явився ще до початку ковіду. 7% території України зайняті сміттєзвалищами легальними, нелегальними. 7% території України нібито завалені сміттям. 7% території України, да, це майже ціла область. І до цього теж часто апелювали. Але коли починаєш копати, а звідки взялися ці 7%, взагалі, що це за цифра, виявляється, що це було число озвучено якоюсь там науковицею, ну, я кажу якоюсь там, тому що цифра не підтверджена. Мені важко людину називати експертом, коли вона говорить нічим не підтвердженими цифрами. В ефірі, на радіо теж колись досить давно, і все це базувалося знову ж таки на її якихось оцінках, а не на фактичних даних. Якщо подивитися справжні офіційні дані, які є по сміттєвим полігонам, то площа буде значно менше. Я, на жаль, точно не пам'ятаю. От я її не буду казати, щоб потім мене теж хтось не фактчекав. Але тим не менше, я думаю, що це в відсотках досить велика цифра. Але не 7%. Якихось притомних цифр, я погоджуюсь, що їх складно ніде порахувати, нема. Як дуже ти вирахуєш, складно, де скільки сміття дуже лежить. Просто беремо космоснімки і по них вираховуємо так само таким чином. Тобто ми такі можливі. Тоді, да, цих інструмент просто існує. Не було. Просто я ж кажу, що тут в даному випадку найкрутіше те, що ми нарешті почали цей процес. Я сподіваюся, що це буде таким тригером, який наверне всі громади. Я вже радію тому, що багато громад починає сортувати. Тобто нам треба розпочинати максимально активно подібні процеси для того, щоб ми почали не тільки сортувати, але і замислюватись над тим, щоб переробляти, не тільки викидати, а й переробляти. Тобто економіть на цьому
всьому, що ми викидаємо в наші смітники. До речі, про вирішення проблеми сміття в Україні. У Київраді пропонують націоналізувати будівлю посольства Російської Федерації. Я думаю, що цю будівлю треба, ну, окрім як націоналізувати, це хороша ініціатива, а потім ще й здати в оренду якомусь великому бізнесу, відкрити там АТБ, Розетку, Нову пошту, Укрпошту. Тоді і держава зароблятиме, і будівля буде на щось хороше використана. Я дуже використана. Часто біля цієї будівлі приїздив, і перша думка, яка в моїй голові з'являлася, це, божечки, це ця будівля знаходиться біля університету МВС і біля військового, я не пам'ятаю, що там у нас, управління сухопутних військ, напевно, навпроти. Ну, тобто це прям для активізації агентів, впливу, в тому числі через університети, через військовий цей об'єкт, прям краще не придумаєш і в плані прослуховування, і в плані активної роботи з тим, хто там і навчався, і працював. Тому я постійно замислювався, чому саме тут це знаходиться. Але чомусь мені здається, що якимось особливим захистом будуть захищені дипбудівлі. Чомусь мені здається, що от так от просто націоналізувати будинок не вийде. Але поки ми це обговорюємо, я сподіваюся, що нагадаю нашим слухачам, що ми можемо підтримувати наші українські фонди, в тому числі фонд «Повернись живим», і поки ми обговорюємо таку тематику, можна закинути гривню на фонд, на рахунок фонду. Я минулого разу започаткував новини, швидкі новини, тому я отак от швидесенько пробіжуся по цікавих новинах, які я ще зібрав. Найкрутезніша новина, яку ми можемо почути від компанії «Уклон», це компанія «Уклон» запустила інклюзивні авто для людей з інвалідністю. Це чудова новина, тобто тепер можна в Києві і передмісті викликати машину, яка зможе забрати вас на кріслі колісному, відповідно, ви зможете подорожувати. Якщо не помиляюся, там часткова компанія інвестує, фінансує це за своїм коштом, і ці поїздки будуть на 30% дешевше, ніж звичайне таксі. В Україні запустили найбільшу газову свердловину за останні 2,5 роки. Дебіт цієї свердловини 460 кубометрів газу. Приблизно на рік це буде там під 200 мільйонів кубометрів газу. Тобто, ну, це для порівняння того, що одна свердловина може давати такий... Я сподіваюся, що я не помиляюся в своїх розрахунках. Тому, але коли побачив, дуже радів цьому, що виявляється, що ми от прям в такій кількості можемо видобувати газ. В Україні вступив в силу закон про електронне резидентство. Розповім в двох словах швидесенько, що це значить. Це значить, що в Україні, як ви пам'ятаєте, як в Естонії така була історія, українські стартапи дуже активно реєструвалися раніше в Естонії. Тобто ти в Естонії відкриваєш собі компанію і через неї працюєш, бо швидше, легше, більше довіряють і так далі. Тобто тепер на теренах України можна буде зареєструвати подібну компанію, через яку можна буде вести свою діяльність як стартап, як компанія, і відповідно сплачувати податки в бюджет України. Ну і, напевно, остання новина. «Укроборонпром» почав виготовляти нові снаряди для безпілотників. Ті круті відео, які ми кожного дня передивляємося в Ютубі, Твіттері, Телеграмі і всіх соцмережах і де завгодно, от саме для подібних відео будуть виготовлятися, я сподіваюся, снаряди, які можна буде причіпляти до безпілотників. Тоді ми можемо закінчити якраз на тій же ноті, з якої розпочали. Тоді вибухів на території Росії точно має стати більше. Це були всі хороші новини за цей тиждень. Ми будемо закінчувати. Це був Артем Іпатов з проєкту «Що там?» і Світлана Сліпченко з проєкту «Вокшек». Бережіть себе!